Друзі, всім привіт! Коли людина продає або купує автомобіль, завжди є дві проблеми. Ну, по-перше, якісно купити, а по-друге, безболісно автомобіль продати. Я з точки зору сервіса автопідбору хочу сказати, що воно насправді трошки інакше. Перший раз, коли людина купує автомобіль, вона хоче купити нормальний, безпечний і автомобіль, що не буде ламатися. А коли вона його продає, то вона хоче за чесну ціну продати цей автомобіль. Безболісно, без геморою і, ну, скажімо так, плюс-мінус швидко. Ну, хоча ми знаємо, швидко продатися, значить продати задешево. Але історія трошки не про це. Так от, що я можу сказати? Держава, в котрій ми існуємо, ну, трохи невдалий приклад, але державі на даному етапі розвитку їй трохи не до вас, скажімо так. І держава цим не переймається. Держава зараз не перевіряє на законному рівні пробіги, всяку хрень. Є декілька законопроєктів, дай Бог, щоб воно все запрацювало, я буду лише тільки за. Є ще, відверто кажучи, деякі звіти на авторіаті, що там за 100 гривень, ну, чесно кажучи, там не об'єктивна інформація. Звісно, що є перекупи, без них нікуди. Перекуп – це така людина, що хоче купити подешевше автомобіль, причому не миючи його, нічого з ним не роблячи, продати максимально дорожче. Ну, це було, є і завжди буде. Хто б щоб не казав, вони будуть. Є ще освятой ділер. Як нам здалось, не дуже він святий, тому що не будемо розганяти про ділера, але є ще, можна купити офіційного ділера автомобіль. Хочете, біжіть, покупайте. Але попередньо подивіться декілька відео, десь тут зараз вспливе. Ми зараз затестували один механізм, котрий однаково враховує інтереси і продавця, і інтереси покупця. Тобто, коли один хоче безпечно купити, а інший хоче безболісно продати. Як працює цей механізм, протягом відео ви узнаєте. Це таке наше ноу-хау, що ми створили, і перші квітки, перші плоди, перші ягодки вже є. І саме на прикладі цього відео. Це все фарбовано, пилинки, мусоринки. По задньому крилу 150-300. Тут от шкіра оця ремонтована. По проводці тут щось робили, да? Ліхтарики ці китайські, бампер тут не стоїть на місці. Сторона удара, крилишко у нас Тайвань. Дверка оце побита. Ціпок тут неміняний, башмачок видно старий. Тут щось підрихтували, щоб туди не заходити. Ну це капець, ну це відвалиться. Недороблено. Друзі, перед тим, як почнемо, я обіцяв відповідати на ваше запитання, принаймні через відео. І дуже хочеться цікавих запитань, я дуже свято вірю, є цікаві запитання? Є цікаві запитання. Я думав, буде цікавіше, якщо чесно. Але парочку є. Окей, я відповім на будь-які запитання. Кому тоскліво, кому не цікаво, внизу є тайм-код, можете перемотати, отут буде початок. Ну, а кому цікаво відповідь на запитання. І, до речі, які запитання, я не дивився, я не знаю, бо знає їх лише Тимофій, це чувак, що сидить за кадром. І так, палівайте. Ну, майже найбільш залайканий коментар. До чого тут початок і заголовок, якщо в кінці відео сам сказав, що дилер тут немає, до цього немає відношення? Зрозуміло питання, поясняю. Ділер не має відношення. Тут треба розповісти, напевно, про схему, щоб було зрозуміло. У ділера ділер завжди має відношення, але по документах ділер завжди білий і пушистий. Тому ділер, коли знає, що машина класна, вони оформляють на себе. Автомобіль оформляється або на торгову компанію, або прямо на них, на товку, і ви купуєте автомобіль саме у ділера. Але, коли машина така полуканчелижна, в кінці з'являється, ой, та нам цю машину принесли. Ось людина, фізособа, і ця фізособа, це може бути запросто механік з цього ж сервіса, і по документам немає ніякого відношення. Тому, по факту, треба було розповісти ще отаку історію, як воно оформляється, а потім вже було б зрозуміло. Тому це, напевно, моє опущення, що не було зрозуміло до чого. А так, відео саме пряме відношення до цього має, тобто до ділера. Ну і ціна помилки, як ви розумієте, ви повірили ділеру. Це ми вже знаємо про схеми, тому я розповів. І ціна помилки 400 тисяч гривень. Не розумію, навіщо тратити час на цю тачку, якщо ви вже знаєте, що не будете її рекомендувати покупцю. Олександр G90. От прикиньте ситуацію, ви звернулись, нашу компанію заплатили кошти для того, щоб з'ясувати реальну історію автомобіля. Ми провели якусь роботу, для вас це нічого не зрозуміло поки що. Але висновок такий, приходимо, альо, машина говно, розвернулися і ушли.
Запитання, а за що ви заплатили кошти? Я вам дам відповідь, якщо не зрозуміло. Заплатили кошти за те, що ви розумієте повну інформацію про автомобіль. Люди нам платять кошти для того, щоб розуміти, що з автомобілем. Тому ми розповідаємо, що саме з автомобілем. Нам за це кошти платять, а ми розповідаємо. Сподіваюсь, зрозуміло. Далі, доволі цікаве питання, таке загальноосвітнє. Що ліпше, нова деталь Китай, ну там Тайвань, чи добре зроблена стара, ну десь так під 140 мікрон? Роман 1001, відповідаю. Тут це питання треба розложити на дві составляючих. Значить, перша, якщо запчастина нова, оригінальна і вживана оригінальна, то звісно, що краще взяти нову оригінальну. А якщо запчастина просто нова, але вона не оригінальна, але є вживана, вона оригінальна, і 140 мікрон, до речі, 140 мікрон – це майже під прибор, то, звісно, краще взяти вживану оригінальну запчастину, тому що нова не оригінальна. Китай та Тайвань, там може бути безліч геморою. По-перше, плюс-мінус розльот в 5 мм – легесенько. На капоті просто-запросто. Плюс відсутність герметику. Плюс, коротше, я вас запевнюю, вживана запчастина набагато краще, ніж Тайвань або Китай. Є ще запитання? Коли ви рекламуєте Car Vertical, то попереджаєте, що він містить інформацію по машинам з США. І тільки. І, ну і так далі. По-перше, треба, я зараз скажу, що це не реклама Car Vertical, а я зроблю легесеньке пояснення. Якщо ви не отримали звіта з Car Vertical, ми їх отакого не отримуємо. Але вони нам назад присилають пусті звіти, пишемо в... техпідтримку там є кнопочка, туди пишемо, і я не отримав звіт. Пустий, прийшов, алло, Car Vertical, дайте моє бабло, або дайте ще один звіт. І звіти вони точно присилають. Так от, 35 країн світу – це не лише Америка. Америка – це одна країна, а є ще 34. І люди люблять це з доказательства. Так, звісно, ми беремо кошти від Car Vertical. До речі, завдяки цьому ви можете бачити це відео, але зараз реклама тупо не про це. Ну, я про те, що нехер тріндіть, про те, що воно бачить лише Америку. Так от, є у нас дуже отака класна історія. Друзі, оце було сьогодні. Вчора у нас замовили разовий огляд, а сьогодні людина пише, що я взяв звіт по Car Vertical, і там видно, що там було 3 ДТП в історії автомобіля. Машина з Європи. 3 ДТП. Не треба мені лапшу на уші вішати, бо ми робимо цих звітів дуже-дуже багато. Так, іноді вони бувають пусті, але я вас запевнюю, що не завжди. Що я, блін, понісло? Давайте наступне питання. На цьому поки все. Друзі, пишіть свої запитання, самі залайкані. Будемо відповідати через відео. Кожне відео немає запитань. Хоча, якщо їх буде дуже багато, обіцяю відповідати на кожне запитання. І, до речі, із-за цих запитань трохи ми не вклалися в таймінг, але це наша проблема, а для вас завтра. Завтра, що завтра? Ну ж відео завтра виходить. Для вас зараз продовження історії відео, котре вийде завтра. А тепер прийшов час розповісти про саме замовлення. Замовлення – це вибір під ключ. Вибір під ключ – це коли ми на себе беремо зобов'язання по дуже багатьом параметрам. Ми звільняємо людину від того, щоб він не спілкувався з перекупами, щоб він не аналізував, не витрачав безліч часу сам ринок. Ну, ми це зробимо краще, тому що ми бачимо машин набагато більше кожного дня, і тим паче у нас он цілий відділ, а зараз ще є і віддалений хлопців, що просто сидять і цілий день там херачать ці автомобілі. Так от. Після того, як ми поспілкувалися з хлопцем, бо там побажання, я хочу заряджений мотор, бажаний М-пакет, повний привід і все це, щоб було ціле. Так от, поспілкувалися і хлопчина сам зрозумів, що тут бажано, щоб хоча б машина була ціла. Тому повний привід вже на другий план відходить, мотор будь-який, головне цілий автомобіль, бо дуже хочеться BMW. І ось на нашу точку зору приблизно. Той, що ми з'ясували, що машина має бути ціла, принаймні у нього таких відвертих факторів нема, те, що точно ні. І їдемо дивитися той автомобіль, що плюс-мінус ми обрали. По бамперу є тут побиті, зараз я візуально круг обійду. Тут по зазорам, в принципі, все непогано, дуже часто в них вилітає. Ця дверка фарбована, теж бачу, крилишко фарбоване. Бампер задній не на місці, є вмятини на криші, на кришці багажника. Дзеркальце там. Стекляшка міняна на європейську. Зараз пробігусь по бамперу, в принципі, вже показував, як воно це все фарбовано. Воно всюди ось таке видно, якісь пилинки, мусоринки. І тут видно вибою впиралися. Фари просто не так давно були встановлені. Так давно. От
на раз вмятина одна, потім ось тут вмятина два. І за плавником з тієї сторони. Отут по дверці видно, лак облазить, молодин трошки. Цей не стоїть на місці. І так само видно, ось вони такі різні пилинки. По зазорам добре, поріг тут треба закріпити. І отут щось, по-моєму, буде шпакльоване. Оце ребро. Якось так воно не дуже красиво. Так, ліхтарики міняні тут, понятно, вихлоп міняний, понятно, бампер міняний, фарбований теж, понятно. Тут на кришці ПДРом виправляли вмятину. Тут дзеркало щось поплахіло, видно, це не знаружжя, зсередині воно підпотіває з затемненням. Ну, тут на спущеному колесі проїхались. Ця дверка 160, 170, вона фарбована по стійці. О, ззаду це фарбовано. По задньому крилу 150, 300, 400, 900. Ребро, це арка зроблена. Сидіння боковина протерта. Тут по сидінню теж затертості. Тут от шкіра оця ремонтована, пошпакльована. Видно, сидіння вже фарбували. Всього структура така, як має бути. Тут видно гладка. От якщо тут подивитися, то тут воно однакове. По проводці тут щось робили, так? Да? Це ліхтарики? Это задние фонари. Ага. Но они просто идут, там же получается доріз и рест отличаются. И это просто перепиновку делали. Це крилишко теж у нас фарбоване. Десь тут у нас буде перехід. Хром також вицвівший. Отут у нас шпаклівка 400. Видно, і вже бачу, дверка фарбована. Вона теж риски різні, різного роду. Ну, не дуже якісно зроблена. А отут у нас крило оце матове. Ліхтарики ці китайські, бампер тут не стоїть на місці. Тут лак облазить, треба перероблювати. Ну і дверка оце побита. Він працює рівно, але голосно. Ну, вони, я прекрасно знаю, як вони мають працювати. То, як відро з болтами, як дизель, але тут трошки зайвого є. На сторонніх шумів нема, він просто працює голосніше, ніж має працювати. Захист тут на місці, тут все окей. А пару разів дасть на вихлоп, я гляну? Так. Маслана трошки буде підбирати, видно по вихлопу. Про цей автомобіль. Насправді ця машина, вона не дуже кончена в порівнянні з іншими, що нам попадається на глаза. Чому так? Тому що, ну, відверто треба ще казати, що ми туди їхали, ми знали, що в автомобіля було два ДТП. Але ми також знали, що ці два ДТП, завдяки Carverti, коли ми узнали, що вони були легесенькі. Тобто то, що можна подивитися на Бітфаксі от на цих от картинках, оце, типа, дуже страшне ДТП. Інше, там треба придивлятися, що воно, типа, було. Але, як факт зафіксовано, воно було. В Бітфаксі цього немає. Дуже часто буває таке, що їдеш на автомобіль дивитися, а там, коли береш звіт по CarVertical, видно, що було одне ДТП, а попереднє було сильніше, ніж оце, що легесеньке. І автомобіль продається. Типа по фотографіям, типа класно, приїжджаєш сюди і ужас цього автомобіля. В цю машину вклали кошти. Ну, було сказано. І дійсно, хлопчина не збрехав. Кошти були вкладені в фари. Були куплені оптика китайська, отаке, виглядає класно, але вона китайська, вона не оригінальна. Кошти були вкладені в сидіння. Так, пошпаклювали, клас це зробили, але краще б він зробив двигуна за ці кошти. Ну, толку б від цього було більше. Машина приїхала б більше, бо зараз вона вже мотор робить. Він працює, рівно працює, класно, але працює шумно. Так от, до чого я кажу про оцей сервіс? Він нам допоміг зібрати картинку. Ми особисто цей сервіс використовуємо. Внизу залишу посилання, можете нажати, отримати 20% знижку, або можете використати промокод 1авто, котрий вам також дасть додаткову знижку в 20%. Ну, а ми побігли далі, тому що є що ще подивитися. Наступний автомобіль ми обрали тому, що там, ну, є декілька таких важливих факторів. По-перше, машина коштує 15,5 тисяч доларів, але це ще не все. Ну, тобто, прайс гуманний. Машина 2014 року і
Із ушкоджень ми розуміємо, що тут було, ну, по-перше, лише одно ДТП в Америці. От таке невеличке ушкодження. Розуміємо, що крило тут треба поміняти, хоча я бачив чуваків, що отаке крило можуть на ізі відрихтувати. Просто легесенько. Да, буде шпакльовочка, можна зробити. Нас запевнили, що це крило стоїть нове, оригінальне. Трохи зроблений капот, стоїть новий бампер. В общем, отак, безліч прецедентів для того, щоб їхати і в тупу дивитися цей автомобіль. Тому що він... По всім показникам має бути класний. Доброго дня, BMW у нас по підкапотному простору. Почнемо, одразу видно трошки болтики. Поржавіли деякі. Сторона удара. Понятно, крило у нас крутилось, крило мінялось. Крилишко у нас Тайвань. Кріплення крила теж кручені. Капот, понятно, теж у нас скручений. Він залишився оригінальний, видно по герметику. Ну і тут так само видно мілкі різні недоліки, і трошки він тут підкрашений. Ціпок тут неміняний, башмачок видно старий, ну і масло таке, желтізна видно, і трошки якихось таких відкладень. Так, по ціпку. Ну, ціпок, в принципі, на холодно трошки був просівший, зараз натягнувся нормально, але при цьому зайвих шумів від нього не було при запуску. Тобто, ще походить, а скільки походить, то вже питання. Дуже цікавенний факт. Ну, є непряма ознака, як з'ясувати, чи дійсно там мінялося, чи ні. Отак от дивися в цю пробочку, ми розуміємо, куди дивитися. Але зараз ми наглядно покажемо, як воно повинно виглядати тоді, коли воно дійсно мінялося. У нас в Інстаграмі дуже багато всяких тематичних відео, і зараз ми покажемо, як воно повинно виглядати міняне і що таке неміняне. BMW-шний у нас мотор. Яка тут цікава картина. Тут у нас є ціпок. Ціпок і пластиковий такий башмачок. І за його кольором можна зрозуміти, чи мінявся ціпок, чи не мінявся. Тут видно, що він достатньо свіжий, і власник нам запевняє, що ціпок недавно мінявся. Плюс по самому ціпку можна його посмикати ліво-право і зрозуміти, болтається він чи ні. Якщо не болтається, то все добре. Якщо болтається, то вже запитання до ціпка. А пластик весь час у нас демініє, коли вирабатує свій ресурс. Ось він стає такий більш коричневий. До речі, в день у нас виходить там дуже багато іноді тематичних роликів, тому що, ну, технічних фахівців у нас більше десятка, і коли вони починають навалювати, то там є дуже іноді безліч цікавого контенту. Кому цікаво, біжіть, підписуйтеся на інсту. Ну, а ми дивимося далі. Так, тут у нас під клапанкою, в принципі, сухо, от мілке запотівання є, на, як на попередньому варіанті, вентиляція тут, все у нас, в принципі, добре. Крило теж у нас крутилось, видно, зміщено. Панелька тут на місці. Капот повністю у нас відкручувався, віднімався від машини. Ремінь я би поміняв, видно, такі він, ниточки терчать, розкашлачений. 67, 55, 60, 60, 48. Там теплообмінничок теж у нас сухенький, радіатори виглядають нормально. От мотор заспокоївся, працює, в принципі, рівненько. Питань до його роботи нема. По кузову, по зазорам, тут все доволі непогано. Диски колісні одразу видно побиті. Бампер притертий такий тут зам'ятий. Крило тут теж недоліки, під ручками потертість. По салону, ну одразу, що видно, то це треба трошки почистити, поприбирати її, зробити хімчистку. По сидінню, в принципі, добре. Є тут такі враження від джинс. Кермо теж почистити треба, в порах видно забито, бруд. Тут по підлокітнику теж видно такий трошки покоцаний, підкрашений він. Ну і тут сидіння таке враження, що теж трохи його якось підкрашували. Але навіть коли непонятно, бо вже протерте. Тут потьоки, це таке, знаєте, тряпками поприбирали з Америки і готово. Ну і тут ногами трошки сильніше це все підбито. Коцана. Я зараз спробую показати враження, пересказати враження від цього автомобіля. Ну, тут треба розділити на дві частини. Перша частина, у нас є замовник, і у нас є зобов'язки перед замовником. І, ну, начебто, машина нормальна, нічого страшного ні, ні. І у неї там іще вона їздить буде довго і щасливо. Да, у неї там, типа, 160 тисяч кілометрів пробігу. Да, в неї треба міняти ціпок, але з іншої сторони, і ціна цього автомобіля, вона гуманна.
гуманна. Так, у неї було невеликі ушкодження, але ну, зроблено воно з тайванських запчастин, і герметик, чесно кажучи, там нанесений, ну такий, не дуже не дуже. І загальне враження про цей автомобіль, ну начебто все класно, начебто, ну все чудово, але є перечуття, що цей автомобіль, ну, я зараз приведу приклад. От приїжджає, визиваєте ви таксі. Приїжджає таксіст, ну окей, класний, прятний таксіст. Ну, виглядає прятно. Але він десь там ночував в машині, тому що він приїжджий, і від нього не дуже класно пахне. Машина начебто жива, класна, але сідаєш в салон, і там десь стукатить, там десь грюкатить, там засалено, там враження від цього, від цієї поїздки немає. Так само враження від цього автомобіля немає. І таке порадить замовнику, ну, з точки зрення морально-етичної, нам не дозволяє совість дозволити сказати, що оце машина, точно її треба брати. Ні, не про те, не туди, не йде. Вона залишається як машина, типа непогана. До речі, зараз треба сказати, що ця машина вже продана. Продана не нашому замовнику, але на день зйомки оцього відео машина вже продана. Але на той момент ми розуміємо, що є автомобіль, і він також непоганий, і він щойно вискочив. Так, він американець, але це дізельний американець, тому ми їдемо дивитися його. Кришка, кришку казали, не з кришки фарбували. Фарбували, трохи не дофарбували, видно. Фарбували, теж не дофарбували щось. Видно, ось у нас перехід, і воно таке, знаєте, чисто прогрунтоване. Тут видно, що окрашене, то тут воно прям біле таке. Теж ніяких інструментів у нас нема. Акумулятор тут міняний, не оригінальний. Тут трохи видно піджмякнуте. Тут щось підрихтували, тут видно. Оце от біля окуляру. Пластик тут, це видно, розбирали, кліпса відсутня. Теж, понятно, болти не оригінальні. Тут же ще мають бути такі пластикові накладки. Вони відсутні, ось мають фіксуватися. Теж недороблено. Тут по ремонтованому по цьому крилу бампер у нас тут трохи не стоїть, вже видні просадки. Коротше, пофарбовано жахливо. От лючок оцей, ну йо-ма-йо, таке що воно тут вже тріснуло щось чи що? Тут зазор мілкий, тут зазор великий. Ага, я поняв. Неспроста. Оце фарбували, ось так обклеїли. Видно полоса, щоб туди не заходити. Ну це капець, ну це відвалиться. Це ж... Ладно, будемо дергати так. Ну-ка. Щось тут відбувається. Не знаю, як сюди соляру заливати. Їздити, поки не закінчилося. О, тут крило. О. Ага. Тут пластик поломаний. Тут крило, це все хитається. Видно. Тут теж тріщина. Таке враження, що воно відлипло, там внутрянка є. Допрацювало. Поки тут на крило не надавив. А саме тут. Ну, воно, коротше, грає все. Тут лак. Каплі. Побіг. Тут навпаки лаку. Не долили. Ось, що я кажу, по лючку. Ось так його обклеїли, ось так покрасили. Лючок зняти не додумались. По кришці 150, 160, 140. Да, нижня частина ось підкрашена, 160. Бампер тут трошки висить, трошки його підтопити туди треба. Бампер фарбований, бампер теж погано пофарбований. Я не знаю, видно, не видно, шагрень, ну, навіть по відображенню ось. Видно, наскільки він такий матовий. Ну, от тут крило отак от зроблено у нас. Видно прям нерівності, видно не прокрас. Це буде гнити. Ну і тут буде шпаклівка. 480, 300. Шпаклювались, ремонтувались. Коротше, тут ремонт прям. Тут воно все видно криве, це все пошпакльоване. А що воно, виходить, пофарбували? Ага, пофарбували по подряпині. Походу видно. Поріху цей теж фарбований. Ось так. По підкапотному простору. Все намито, все начищено. Видно, всі панельки, все блистить. Пластики блистять. В дизельочках у нас є щуп. По щупу щось тут серединка помастилу. Передає чи ні, от як кришка труситься. Це от капот так труситься, от я її прижимаю.
для тих, хто зрозумів, чому цей автомобіль не, окей. Кому не зрозуміло, я розкажу більш детально. Почну я от з цієї фотографії, навіть з однієї. У автомобіля було одне ушкодження, воно було таке невелике. Його вирівнять, ну, тобто тут небагато роботи. Це не дуже складне ушкодження і його можна зробити. Але, як ви зрозуміли, цей автомобіль зроблено дуже-дуже по-козлячому. Але тут, на цю штуку, у нього є ще безліч помилок. І помилки ці, ну вони більш дорогі. Компресор кондиціонера, ніж спацирен, не работает. Далі, задній склопідйомник не працює. Клапан рециркуляції вихлопних газів, він не зачиняється. Скільки коштує датчик НОКСу? Будьте впевнені, коштує він. Ех! По-добрячому, він також не працює, екологія, тобто у нього також не працює. Те, що там ушкоджена проводка на магнітолу, я взагалі про це не згадую. І там дуже багато дрібних помилок, ось на три сторінки, тут всяких помилок по цьому BMW. І от такого, цього вистачило для того, щоб зрозуміти, чому автомобіль не. Чому я до цього цепляюсь? Машина коштує 17,5. Вона в ринку, вона має бути за ці кошти класна. Да, вона дізель, вона типа 120 км пробігу, 1000 км пробігу, начебто небагато. Але машина, вона не доглядали за цим автомобілем, тому ні. А тепер повертаємося до початку відео, до історії, до чого тут продавці, до чого тут покупці і до чого тут взагалі нова цікава створена історія. Справа заключається в тому, що колись давно, отут є відео, хто не дивився, коли ми обрали Альфа-Ромео, тоді у нас прийшла в голову ідея зробити чат-бот «Запропонуй авто». Тоді це був зародиш, ми потім його вдосконалювали, робили з ним якісь дії і він якось розвивався. Як воно зараз працює, я розкажу після. Але зараз є така історія, коли у нас є BMW, як альтернатива хлопець розглядав Audi A3, а тут нам в чат-бот приходить свіжий автомобіль Audi A4. Хлопець розглядав B8 кузов, а тут приходить B9. Так, він трошечки дорожче. Тобто у нього бюджет 17-17,5, машина тут коштує 19. Хлопець каже, а чому би ні? Так, а звісно, чому би ні? Машина квадрова, вона повний привід, повноцінний, нормальний, повний привід. Машина-зажигалка, машина ще з'ясувалася на ручки, на палички. Тобто ця машина, на котрій можна аджигати не так, як на автоматі, а так, як потрібно водію. І звісно, що? Да поїхали, звісно, дивитися цей автомобіль. Audi у нас по кузову, попередку, в принципі, нормально, трохи-трохи її не дополірували, вірніше полірували, але голограмки надивились такі, знаєте, блискучі відображення. Ми починаємо фари. Ой, тут фари скло оригінальне на цьому. Трошки підпісочене видно, оце, знаєте, пилом. По зазорам, в принципі, тут все добре, бампер стоїть, катафотік на місці. Ну, бампер, понятно, фарбований є тут. Деякі незначні недоліки. Тут, в принципі, все тримається, все зібрано, все окей. Отут трошки такий потьок є на ребрі. Капот, понятно, він тут свіже пофарбований, особливо по ньому недоліків нема. Пофарбований, в принципі, непогано. Біля ручок якісь, ну, прям мілке-мілке, отакі от подряпинки є. По кантику тут видно, тут трошки пасти якоїсь, ну і повідбивали. Оця подряпина, треба буде її зробити. Колісний диск трошки хоцнутий, тут такі незначні потертості по арці видно. Це все підполірувати можна. Вихлоп, в принципі, водичка тут чистенька. По бамперу теж купа таких різних. Коротше, чорний колір. Цим, я думаю, що розумієте, що таке чорний колір. Ось воно все від тряпок якісь от розводи. Це все полірується. І тут, напевно, що вже зараз отак зробимо. От як воно мокре, зараз я покажу. Отак можна його відполірувати, воно буде, що майже-майже непомітно, але залишиться. Це помілочі, але вистачає. Так, гумки тут все в нас на місцях. По задній дверці теж не видно слідів віднімання кручення. Акумулятор поміняли. Це старого акумулятора. Це, так, да, оце ось сюди, типу, вставляється. Оці... Через те, що акумулятор, типу, багажник, у нього пари. Ну, типа кислота може там підкипати, і оце вивід просто, що це треба тут да, зробити якось тут і вставити. А, так воно встає от.
О. І тут деформації нічого, ніяких слідів ремонту у нас не видно. Такий трошки так по бокам дивиться. Той туди, а той туди. Ну, бампер задній фарбувався, видно. Такі тут трохи є різні такі рипвінки. Видно, як путьок трошки. Ну і капот тут фарбований, і крило теж фарбоване, трохи-трохи по кольору видно різниця, воно при цьому оригінальне. І тут є, видно, така м'ятинка. По салону дверна карта, в принципі, добра. Є такі тут невеличкі потертості, ручка, пам'ять, сидінь. Трохи шкіра тут видно, вже підтерта, подушка прощупується. Ну, тут такі складки з'являються. Так, взагалі, сидіння таке дуже приємне, м'яке. Кермо не забите, не зачухане по подушкам. Ой, тут я навіть, воно не розбиралося, видно. Я бачу, що вона там є в щілині. Лізти навіть сенсу туди не бачу. По сидінню позаду є такий тут порізик. Тут така дірдочка невелика. Видно, чимось зацепили. Тут все добре. По обшивкам теж порядок. Плафончики ззаду на місці. Тут, видно, лазили, ковиряли обшивку. Штора є в нас. Вон вона отам видніється. Тут все ціленьке, трошки плям якихось є. Якщо коротесенько, то цей автомобіль ми радили. Цей автомобіль був придбаний і цей автомобіль був зареєстрований. Тепер, якщо повернутися на початок відео, де я сказав, що у нас є механізм. Я зараз розповім, як працює цей механізм. Ну, справа в тому, що тут треба сказати, що коли, до речі, це почалось з відео Альфа-Ромео, хто не бачив, тоді був такий некий зародиш «Запропонуй авто». І от оттуда все пішло. Тобто ідея була яка? Люди, що продають автомобілі, вони не хочуть мати справу з авторією, тому що як тільки даєш об'яву на авторію, площадки починають дзвонити і рібонькати. Всякі перекупи кажуть, що машина 25, даю тобі 21, приїжджаю, дивимося. Потім приїжджаєш дивитися, ай, 21, дохера, даю тобі 18. І стрес роблять людині, людину просто кошмарять. Тому ми зробили ресурс, ну, типу, як альтернативу, да спробуйте, чому б ні. І люди почали туди скидувати автомобілі. Задумка цього телеграм-бота була в тому, що у нас є ще одне джерело для наших замовників, котрого немає ніде, а воно є у нас. Тобто, розумієте, для інших це відсутність стресу, а для цих це додаткове джерело. І це запрацювало. Тобто, ви розумієте, що якщо у вас, наприклад, мало часу, якщо ви не хочете, щоб вам телефонували площадки, якщо у вас автомобіль дійсно хазяйський, в нормальному стані і машина в ринок, ви розумієте, що приїде від нас людина, до речі, котра у нас є на сайті, ви можете подивитися, що це дійсно працівник один авто, котрий приїде, не буде вам любити отак мозок, якщо машина дійсно класна, хазяйська, доглянута, він про це відверто, чесно скаже. Якщо будуть там недоліки, він також про це чесно скаже. А для наших замовників це додаткове джерело. Так от, враховуючи те, що воно все розійшлося, ми розуміємо, що телеграм-бот, він не пристосований під наші реалії, тому що туди херачать стільки спаму, кучу всього. Тому, друзі, ми зараз переходимо на Google форму. Під відео буде звичайна Google форма, в котру ви можете скинути ВІН-код автомобіля, опис автомобіля. Заповнюєте форму, додаєте 5-7 фотографій. І все. Якщо цього автомобіля немає на авторії, він автоматично попадає в нашу базу. А враховуючи те, що у нас більше сотні дзвоників в день, ну, звісно, що одночасно крутящихся замовлень у нас біля 20, але кожного дня. І розумієте, що дуже велика ймовірність продати автомобіль без геморою, без площадок, без перекупів і нашим замовникам. Але є один момент, якщо цей автомобіль дійсно нормальний, дійсно класний, дійсно хазяйський. А таких варіантів у нас вже за скільки часу тут запропонувала ця штука, ну було декілька десятків, але ми цим не займалися. А зараз у нас цим займається спеціальна людина. І коли тут є фокус уваги людини, то тут з цього буде розвиток, тому що тут є саме відповідальний. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Купуйте і продавайте автомобілі безпечно. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.